Мусульманська громада в Кривому Розі створена 3 роки тому, відтоді як у місті розпочалось будівництво мечеті. Цьогоріч уперше всією громадою відзначають найвизначніше свято в ісламі – Курбан-Байрам. Дійшов до нас від пророка Ібрагіма Авраама, алейхіссалям, коли він, Аллах йому велів Всевишній принести жертву свого сина, а он, Всевышний Аллах, тогда помиловал ее и спас жизнь Исмаиля, алейхиссалям, и за этим заменил барашку. И после этого до сегодняшнего дня, несколько тысяч лет, мусульмане и до них тоже верующие люди всегда праздновали этот день. Велике місто, велика родина, взаємна повага до традицій і свят важлива для всієї Криворізької громади, відзначив міський голова. Довгі роки в місті живемо і співпрацюємо. Очень приятно то, что у нас город многонациональный. Больше 170 национальностей и народностей. И видите, все вместе под ярким солнцем живем, в мире и дружбе. Разговариваем на разных языках, различные религии, но все вместе. За традицією, аби весь рік видався вдалим, на Курбан-Байрам приносять жертву барана. Так само традиційно з цього м'яса готують національні страви, передусім плов. Ми сьогодні всіх будемо угощати принесеною жертвою бараном. Ми приготовили, у нас, слава Богу, їди на всіх хватить. І хочемо, щоб всі прийняли наші праздники і всі з нами вместе відпраздновали. Це общенародний праздник. Та самими лише стравами свято не обмежується. Були виступи на сцені, розваги для дітей, а у дорослих свої правила. Чоловіки і жінки на святі окремо, у чоловіків серйозні розмови, у жінок національний марафет. Жінка – це аманат. Аманат – це супруга, це довірена мужу Всевишнього, який оберігає її з усіх сторон. І точно так же оберігає від посторонніх мужських глав, всячески старається. Тому таке йде розділення. До свята долучалися звичайні перехожі. Скуштувати східних смаколиків та поринути в національний колорит головного свята мусульман охоче знайшлося чимало. Олена Мухіна, Олексій Правицький. Цей день.